Різдвяний маршрут намалював у небі над Німеччиною. Літак під час тестового польоту величезний аеробус А 380 з арабських еміратів зобразив у повітрі ялинку, прикрашену новорічними іграшками. Дерево вийшло гігантським від північного гамбурга до південного Штутгарта. У небі над Стокгольмом теж з'явилася ялинка. Її склали 15 шведських винищувачів під час маневрів. Так вони привітали глядачів із ріст.